Замість історичних лекцій та літературних клубів – допомога військовим та гуманітарка переселенцям. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Січеславська просвіта працює як штаб – мобілізаційний, волонтерський і координаційний. Там збирають продукти, медикаменти та одяг. Частину допомоги відправляють в гарячі точки України. Допомагають і цивільним, і військовим. Проводять і книжкові вечорниці. Більше знає наша Анастасія Вільхова. Хочу дивитися правді в очі і не боятися. Дуже хочу. Довго дивитися і відчувати правду як пристрасть, як втрату, як зраду. Правду як вічність за мить єдину. Очі у правди як очі дитини чисті. Закинула перо і сіла за швацьку машинку. З початку війни поетеса Світлана Матюшина твердо вирішила – піде у волонтери. Тепер жіночка вечорами шиє білизну для воїнів ЗСУ. Шию білизну не десь там на підприємстві за гроші, а от просто для людей. Образи зміняються. Те, що ти намагаєшся розповісти, в тебе з'являються якісь вибухи, якісь слова з воєнної тематики. Да? А зараз це у всіх. Не сидить на місці і керівниця фольклорно-обрядового театру Наталка Братчик. Народні дійства та автентичний спів вона поки поставила на паузу. Нині у пріоритеті – забезпечити одягом переселенців. До Січеславської просвіти його приносять місцеві та надсилають дві церкви із Західної України. То тут було отак от до самого верху речей. От вони були не перебрані на той момент ще. Це все лежало у мішках, от просто так навалом, як вигрузили з машини, так і лежало. Це все було, ми брали додому дуже багато речей, попервах, особливо перші, які приїжджали, бо люди кидали, хто вдома так от брали і присилали, яке воно є. Ми брали з дівчатами додому, ми прали речі, виглажували, привозили знову. Допомагає у центрі переселенка Христина. 22-річна дівчина навчалася в педагогічному коледжі, та війна змусила її евакуюватися з рідного селища на Луганщині – Тошківки. Я планую не тільки до вчительської діяльності повернутися, але й окрім роботи ще допомагати дітям. А психологічно, бо ситуація з бойовими діями дуже погано впливає на психологічну, на психіку дітей. Січеславська просвіта в перший день російської навали перетворилася на волонтерський осередок. Раніше просвітяни проводили лекції з історії України та літературні вечори. Нині цілодобово працюємо як волонтерський центр, бо роботи дуже багато. Наразі ми тісно співпрацюємо з християнськими спільнотами, зокрема Українська греко-католицька церква. Через згромадження селезіан насилає сюди нам вантажі з гуманітарні вантажі. Далі вони прямують на схід України уже меншими автобусами. Поновлюють наразі літературне життя. Кажуть, рашисти не зламають їхні плани. Торік власним коштом придбали 14-томник Лесі Українки. Зараз перечитують драму «Бояриня». Леся розглядає різність в ментальності і світогляді між московитами і українцями. І зараз ми маємо чітко зрозуміти, що ми не те, що не брати і ніколи не були братами з Москвою, але ми абсолютно різні люди, хоча і людьми їх дуже важко назвати. Наразі всі Січеславській просвіті щоденно працюють зо два десятки волонтерів. Вони не тільки збирають і доставляють гуманітарку, а й вивозять людей з гарячих точок України. Анастасія Вільхова, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий».